Digitalizація. Self-learning. Інновації. Platforms. Зв'язок. Стартапи. Цифра. Майбутнє. То все у фокусі Crédit Agricole. Чотири тисячі учасників, 50 стартапів. More and more speakers coming from other countries. Crédit Agricole is for the second year following the exclusive financial partner of the IT Arena, just here in the arena of Lviv. This is really important for the bank to be present here because we are the ambition to be the main partner of the IT industry in Ukraine. Бо ми вважаємо, що такого плану конференції вони несуть інновацію в нашу країну. Ми банк, що цікавиться майбутнім. І тут у Львові ми підтримуємо також стартапи. Переможець цього року поїде у Францію у Львіляш від Crédit Agricole. IT-технології, ці рішення допомагають нам економити наш час. І банк не стоїть в стороні. Наш лозунг 100% human, 100% digital, на мій погляд, повністю відповідає сучасним трендам. Ми вважаємо, що якомога більше розвиваються цифрові технології, вплив людини на цей розвиток, він стає ще більш важливим. Потрібно пам'ятати, що за IT стоїть команда і стоять люди. Людина понад усе.